Волонтери громадського формування «Смілянська самооборона Січ» розгорнули другий фронт, тиловий, з перших днів російської агресії. Починаючи з 2014 року, вони активно допомагали українським бійцям, збираючи і доправляючи на передову найнеобхідніше. Лише за час повномасштабного вторгнення відновили і передали нашим захисникам понад 10 автівок. Днями вони підготували до відправки ще одне авто – «Зелений УАЗ». На даний час на фронті дуже важко із транспортом, тому що вона довго не живе, її знищують артобстрілами. І на наше прохання міська рада виділила УАЗа, тому що УАЗ – це така машина, що вона всюди проїде. І саме краще для бойових дій – це УАЗ і повний привод. Ми з допомогою міської ради вилучили її у лікарні, потім допомогла, вона нам виділила кошти на запчастини, а вже хлопці, не покладаючи зусиль, зробили її, щоб вона була безотказна техніка. Ну і сьогодні вона поїде на фронт. Потягнемо її, тому що заливати бензином дуже накладно, потягнемо її своїм транспортом. І ми таких, наприклад, УАЗиків відтягнули туди, не менше десятка, і відтуда. З 95-ки три рази притягнули отаку саму УАЗа і відремонтували. І зараз вона на війні, але вже така вся в дірках. Але ще й досі служить хлопцям. Але служить, так. Да. Там вже позаліплювали, бо вона тече крижа, вона вся в осколках продерявлена, але й вона їздить. Поміняли колеса, поміняли, позамазували шпакльовкою дірки і їздить досі, і виручає хлопців. Тому що така техніка, якщо піде дощ, то тільки вона, по-перше, що в неї високий цей підйом, і якщо повноприводна, вона їде по любим буєракам, по любим посадкам і по любій грязюки. Вона дуже ціниться. Автівка 100% справжня, перевірена нам, іспитане все, докомплектована носилками завдяки Caritas. Організація благодійна нам надала таке. Крім того, додаємо медикаменти, перев'язочні матеріали і продукти. Продукти, які надали нам школи, на даний момент на ту поїздку 7-ма школа, гімназія імені сенатора, ліцей «Лідер» і Березнянська школа також збирала продукти, всі догружаємо в ту автівку, щоб вона не їхала пуста. Тому що пусту автівку відправляти на фронт не можна. Скажіть, будь ласка, в чому зараз є нагальна потреба на фронті? Ми зараз, ну, крім автівок, це медикаменти, це продукти. Що хлопці просять? Ми зараз, ну, нас будуть чути і ті, хто мають змогу допомогти. Ми сподіваємося, що люди відгукнуться. Ну, так як в кухні хлопців працюють, є і каші, і цей. Але ж нагальна потреба – це війна. Далекобійна зброя. Ну, це зброя – це одне, а цигарки, кава – це таке, що воно нагальне, що в армію воно не поставляється і взагалі завжди є потребою. Чай, кава, цигарки, шкарпетки і вологі салфетки. Це те, що вони просять в основному. Дефіцитом залишається і пальне, зауважують волонтери. Його знайти з кожним разом все складніше і складніше. Гаряча проблема, ну, вона для всіх – це пальне. Для того, щоб доставити, щоб оцей транспорт, якщо він, ну, не їде своїм ходом, його треба причепити і потрібно заправити ту автівку, яка буде тягнути, то зараз ми збираємо це пальне, де тільки можна, всіх обдзвонюємо, всіх, хто там і в приватному порядку допомагають, але, ну, може, можна було б долучити до цього всього, ну, всіх, хто має змогу. Хто не має, теж можна долучитися. Ніхто не має. Це і бензин, і дизель, напевно, будь-який? Ну, основно дизель. Більше дизель, найбільше дизель. Бувають такі випадки, що і бензин потрібно. Ну, це там по можливостям, вже там по потребам, то воно бувають різні ситуації. Ну,
Ну, дуже це потрібно, це для наших організацій, для волонтерів, для всіх. Ну, щоб розуміли, то потрібно, щоб її дотягнути до місця призначення, потрібно 120 літрів соляри. Оце зараз ми мали можливість виїхати 5 днів назад. Оце зараз ми 120 літрів збирали, і то 100 літрів зараз зібрали. Що не поїхали, ми мали вже 5 днів назад поїхати. Зараз тільки нашкрябали з кожного потрошку, нашкрябали на поїздку. А так взагалі пальне це найбільший дефіцит на даний час. І ось у цій техніці тут 5 літрів залито бензину. У нас сухими баками. Навіть якщо у мене бус підведе, то їхати на ньому неможливо, треба заправляти. Бо колись ми тягнули такого самого УАЗа і поламався у нас автобус, то ми оцією технікою тягнули мій автобус. Тому що він був тоді залитий, а зараз він пустий. Два бака пустих, сухих. Але які б труднощі не доводилось долати, волонтери громадського формування «Смілянська самооборона Січ» рук не опускають. Знають, мета у всіх єдина – вигнати ворога з нашої землі. І як би тяжко не було, треба триматися і продовжувати допомагати нашим захисникам. Більше того, запевняють, за підтримки небайдужих волонтерська група громадського формування «Смілянська самооборона Січ» готова відновити ще кілька автівок і передати їх хлопцям на передову, де нині вони вкрай потрібні. Є ще декілька таких автівок. У нас просто простаювають, а їх можна довести до ума, і там вони будуть захищати нас і наших хлопців, вони допомагають їм. Якщо тільки буде можливість, ми будемо дуже раді допомогти. Тобто їх треба відновити, запчастини? Їх треба відновити. Поставити на хід. Найголовніше запчастини, а це у нас є. А наскільки є дороговартісним відновлення однієї такої автівки на сьогоднішній день? До 15 тисяч. Ну це в різних ситуаціях. Гривнях. Так, це залежить від ситуації. Якщо вона требує заміни мотора, ми стараємося знайти якийсь беушний, тому що новий на даний момент стоїть порядка 80 з чим-то тисяч. У нас таких фінансів немає. Відновлений УАЗ вже з нетерпінням чекають на сході наші бійці. Нашими зусиллями і зусиллями тих, хто нам допоміг, вона, скажімо, поставлена на бойовий хід. Можемо сказати, що хто її бачив в роботі, вона працює дуже добре, навіть може із заводу вона так не працювала. І, скажімо, думаємо, що цей автомобіль врятує все-таки, як не крути, а зараз хлопці знаходяться в бойових діях і їм потрібно рятувати. І нам, і бойові медики нам постійно зараз заявляють, що потрібна техніка дуже, дуже сильно, любої конфігурації, скажімо, для того, щоб вивозити хлопців із позицій. Даний автомобіль має проходимість в любих умовах і будемо надіятися, що врятує не одне життя, так як в реаліях наших, воно так, ми маємо такі обставини. І будемо надіятися, що буде він працювати і рятувати і вернеться до нас, ми його потім ще поставимо десь в музей і буде все добре після перемоги.